Не втримали. Сьогодні на Міжбанку гривня упала. За долар давали вже 8 гривень 20. У середині сесії торги фактично зупинилися. Продаж валюти не пропонували, Нацбанк із інтервенцією не виходив. Мінфін запевняє, гривня девальвує не більш як на 5%. Середньорічний курс долара на наступні 2 роки прогнозує не вище 8,40. Не так оптимістичні експерти. Кажуть, за 2 роки національна валюта втратить третину від своєї вартості. Але додають, вкладники банків не постраждають. Гривневі відсотки по депозитах втрати від девальвації перекриють. Прогноз для каналу «Бізнес» дає директор економічних програм Центру Разумкова Василь Юрчишин. Я є прихильником слабкої девальвації. Якщо так продовжиться, то тоді оцей міжбанківський курс, да, ну, будемо вважати, що це є ринковий, тоді швидше всього він на кінець року якраз і вийде на 8,30-8,40. Ну, якщо не буде таких явних шоків.